Мене звати Олександра, і я йду на конференцію «Незламна». Усім-усім українським жінкам, незалежно від країни вашого перебування, Women Together раді представити вам нашу найочікуванішу подію онлайн-конференцію «Cold Незламна». Це ваша унікальна можливість знайти натхнення та підтримку разом із нами. Women Together – це християнська організація, яка об'єднує серця та душі українських жінок по всьому світу. Ця конференція відбудеться 4 листопада, це вже в суботу. І це не просто конференція, це зустріч сильних, незламних жінок, які допоможуть вам знайти свою внутрішню силу та розкрити свій потенціал. Зареєструватися дуже просто. Перейдіть за посиланням, що знаходиться в описі до цього відео. Не пропустіть цю можливість знайти натхнення разом з нами. Реєстрація і конференція безкоштовна. На конференції вас чекає зустріч з надзвичайними спікерами, які поділяться своєю мудрістю та натхненням. Зустрічайте Вероніка Нужна! Неймовірна жінка, яка розкаже нам про незламну надію. Її історія вразить ваші серця та засвідчить, що навіть у найважчі часи надія залишається незламною. Тетяна Ігнатенко – сильна жінка з незламним духом. Її досвід та мудрість допоможуть вам знайти внутрішню силу у будь-якій ситуації. Олена Гамила – лідер незламних разом. Її історія спільності та єдності надихне вас долучитись до незламної сили. Не дозволяйте собі пропустити цей незабутній день. До зустрічі!